Надскладні операції постраждалим від бойових дій. У жінки було вражено ребро одним осколком і нижня доля, нижня частка легенів. Розкажемо, як миколаївські лікарі врятували двох людей. Два тижні на Закарпатті. Сьогодні ми відправляємо від Заводського району 25 дітей. Діти Заводського району Миколаєва відпочинуть в гірському таборі на заході України. Едгар Вінницький у Миколаєві. Ви не є чим ділитись, я це роблю. Що представив публіці український поет та музикант. Сьогодні понеділок, 4 грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников, вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі силами протиповітряної оборони в Миколаївській області знищено 6 БПЛА типу «Шахет». На території Баштанського району уламки знищеного дрону пошкодили будівлю агропідприємства та лінію електропередач. Постраждалих серед цивільних немає. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні 23 безпілотники. 18 вдалося ліквідувати, повідомили у повітряних силах. Також успішно знищено керовану ракету Х-59. Крім того, вчора вдень та сьогодні опівночі російські війська обстрілювали з артилерії Очаків та акваторії громади. Також без постраждалих повідомили в обласній військовій адміністрації. На Миколаївщині зафіксували випадок африканської чуми свиней. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. 24 листопада на узбіччі дороги поблизу села Миколаївське Первомайського району виявили 35 мертвих поросят. Для ліквідації спалаху хвороби протиепізотична комісія Врадівської селищної ради ввела карантин і внесла до зони нагляду кілька сіл, а саме Доброжанівку, Михайлівку, Мар'янівку та Краснівку. На теперішній час вживаються заходи по ліквідації спалаху зараження. Миколаївські лікарі обласного центру онкології провели складні операції з видалення уламків російських боєприпасів, аби врятувати життя двох цивільних людей. Жінка постраждала під час обстрілу Херсону, а чоловік натрапив на вибухівку, що залишили окупанти в Снігурівці. Про успішну роботу медиків, а також врятованих людей – дивіться далі в матеріалі Олександра Матюшенка. Війна – це завжди страх і ризик, страждання і смерть. Вона нівелює межі безпеки. Загроза чатує на кожного, хто б це не був – військовий, службовець чи цивільна людина. Так нещодавно сталося зі снігурівським ДСНСником Юрієм. У своїй роботі чоловік стикається з небезпекою щоденно. Та цього разу біда застала його зненацька. Був вихідний день, займався вдома по господарству і підірвався на вибухівці ті, що залишили окупанти. Хлопець дивом не загинув, проте зазнав чималих поранень від уламків російського боєприпасу. В горло, в висок, ну, в лоб, та, ну, і хватає цих осколків. І з Снігурівки мене зразу на швидкій допомоги привезли в Ніколаїв. А це жителька Херсона Інна. Господиня вдень пішла на базар за продуктами. У той же момент російські війська вдарили по крамниці, де жінка скуплялася до вечері. І ні з того, ні з сього прильот. Я навіть не зрозуміла, звідки воно взялось. І там рядом ларьочок був, і посипались і стекла, і все на світі. Я просто не зрозуміла, що це було. Хорошо, там мужчина мимо проходив і визвав скорую. Залишаючись у свідомості, вона пригадує, як уламки снаряду прорізали стіну магазину, і два з них вразили її легеню та ребро. Відвезли в Херсон, ну, в лікарню відвезли. Там доктора, звісно, теж мені допомогли, тому що у мене легко скукожило одразу, ну, дірки. Ну, із-за цього осколка побоялись робити. Місцеві лікарі зуміли стабілізувати стан постраждалих і направили їх до Миколаєва. Тут медики онкологічного диспансеру прооперували обох, бо ж поранення могли привести до смерті людей. Торакотомія, ну, в принципі, вона завжди складна. Операція проводиться вона в умовах однолегеневої інтубації. У нас анестезіологи володіють цією методикою. Хворий відключена одна легеня, на якій ми працюємо, дихає тільки друга легеня. Операція на гортані також відноситься до ряду складних операцій із-за своїх анатомічних складностей, локалізації поруч з анатомічно важливими структурами, такі як сонна артерія, такі як верхні дихальні шляхи, верхні стравохідні шляхи. Не просто, але успішно. Лікарі провели два комплексних оперативних втручання. Всі уламки, що загрожували життям пацієнтів, вдалося вилучити. Кожна операція тривала до півтори години. До цієї операції загалом залучається 4 чоловіки. Так, завжди приймає участь анестезіолог,
і 2 або 3 торакальних хірурга в залежності від складності операції. Пацієнти вже йдуть на поправку і готуються до виписки. Після періоду реабілітації вони зможуть повернутися до повноцінного життя. Ну, дякую лікарям, що так, ну, зразу взялися просто, бо там в другій лікарні поки опухоль, отечності пішла, а тут зразу, тобто все. Тільки приїхав на свій день, ну, все, вже з утра оперував. Якщо б не наші лікарі, я б уже неізвісно, де була. Спасибо їм велике. За спасені життя взагалі не просто мене, а взагалі просто всіх людей. Пані Інна повертається до рідного Херсону, адже там її чекає сім'я. Та зізнається, після пережитого виходити на вулицю боїться. В Херсоні дуже тяжко і страшно. Дуже. Вони тут, от, де багато людей не бомблять. Больниці бомблять, ринки бомблять. Страшно. Вроді би все так і є, але не знаєш, коли де прилетить. От що страшно. 26-річний ДСНСівець не приховує, що вже кортить повернутися до своєї роботи. І каже, тепер нагадуватиме про обережність всім. Снігурівка, що була на окупованій території, хоч і провіряють, і, ну, постійно провіряють, очищають, і все одно багато окупантів залишились після себе. Треба бути більш обережним. Медики зі свого боку наголошують, вони завжди на робочому місці та готові прийти на допомогу. Ну, ми всі розуміємо, що ми живемо в умовах війни, вона продовжується, і наразі, до нещастя, і далі будуть траплятися випадки вогнепальних поранень. Ну, а ми, як лікарі, будемо допомагати все, що в наших силах, будемо виконувати для того, щоб швидше наближатися до перемоги. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події, першими долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Агентство відновлення та розвитку інфраструктури України планує провести детальне обстеження Інгульського та Варварівського мостів. Як повідомив її очільник Мустафа Найєм, це потрібно для того, аби встановити фактичний стан мостів, залишковий ресурс і можливі навантаження. Він зазначив, що після обстеження будуть проведені необхідні заходи для їх ремонту чи реконструкції. Нещодавно Кабмін передав ці мости у державну власність. І ми, агентство відновлення, хочемо професійно та системно підійти до вирішення питання розвантаження від транзитного транспорту мостів і міста Миколаєва загалом. Перенести частину транспортного потоку за межі міста, а самі мости відремонтувати. Посадовець додав, що спільно з японським агентством міжнародного співробітництва планується будівництво автошляху в обхід Миколаєва. Обласна служба відновлення вже розробила техніко-економічне обґрунтування будівництва та замовила проєкт. Вже найближчим часом буде оголошено тендер на будівництво розв'язки. 2 тижні на Закарпатті. Юні мешканці Заводського району Миколаєва відпочиватимуть в гірському таборі на заході України. Поїздка для дітей була організована за кошти міського бюджету. Від початку року оздоровчі табори відвідали вже 167 хлопців та дівчат з району. Докладніше про це в наступному сюжеті. Відпочинок хлопців та дівчат, котрі мешкають в Заводському районі Миколаєва, в оздоровчих таборах Закарпаття став можливим завдяки спеціальним програмам міської влади. Як зазначає головна спеціалістка відділу гуманітарних питань адміністрації району Наталя Купрасова, на таку поїздку можуть розраховувати діти соціально незахищених категорій. Це діти з багатодітних сімей, малозабезпечених, діти-переселенці, діти-учасників бойових дій, діти з інвалідністю. Навіть є відмінники навчання. Це діти саме перших категорій, які потребують соціальної уваги та підтримки. Пані Наталя розповідає, наразі на оздоровлення вдалося відправити загалом 167 юних мешканців Заводського району. Теперішня зміна налічує 25 хлопців та дівчат віком від 7 до 17 років. Цього року діти почали їхати лише в серпні. Зазвичай ми відправляємо дітей з червня на літні канікули, але через війну ви розумієте, що так сталося, що добре, що нам хоч вдалося відправити їх зараз з серпня місяця, і зараз вони відпочивають, насолоджуються відпочинком. Їм дуже подобається, дуже гарні відгуки від батьків, від дітей, хочуть іще. Начальниця служби у справах дітей міськради Юлія Кравченко наголосила, міська влада повністю взяла на себе витрати при організації відпочинку. Повністю за рахунок місцевого бюджету, включаючи
дорогу. І, відповідно, Закарпаття, як і інші області, які нас приймають на відпочинок, дуже гарно організовує це все. Теперішня зміна вирушить до табору, розташованого в мальовничих краях Закарпатської області. Маленька Софія вперше відправляється в далеку дорогу самостійно. Хочу познайомитись з багато з друзями, і щоб віддихнути добре. Юлія Кравченко додала, в цій зміні для дітей організовують зимовий сюрприз перед заїздом до табору. Також хлопці та дівчата зможуть поєднати відпочинок з дистанційним навчанням в школі. Їх везуть спочатку до Львова, показати їм зимову каску, провести по екскурсії, а потім вони вже прямують безпосередньо до табору. В таборі забезпечено можливість і навіть навчання, якщо діткам дійсно це потрібно, не переривати навчання, тобто там є сталий Wi-Fi, всі умови для того, щоб гарно відпочити і поєднати відпочинок з навчанням. Діти відпочиватимуть в таборі протягом 2 тижнів. Також в найближчий час ще 25 юнаків та дівчат із Заводського району відправляться на оздоровлення до Івано-Франківщини. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Британське місто Глазго цього тижня розгляне пропозицію про побратимство з Миколаєвом. Про це повідомляє BBC з посиланням на місцеву владу. Керівництво міста також запропонують підписати з Миколаєвом меморандум про взаєморозуміння. Як відомо, з 1986 року Глазго був побратимом російського Ростова-на-Дону. Однак після початку повномасштабної війни британці розірвали ці відносини. Миколаїв був обраний у якості потенційного побратима через спільну з Глазго історію суднобудування. Місцева рада надіслала меру Олександру Сінкевичу листа, в якому запропонувала дружбу та солідарність. У відповідь міський голова зазначив, що побратимство з британським містом стане великою честю. Від імені Миколаївської міської ради та всіх жителів міста-героя Миколаєва маю честь висловити шану всім дружнім людям Глазго, вашій міській раді та вам особисто. Для мене і для нашого міста велика честь розширювати наші міжнародні зв'язки в такий складний для України час. Ділитися міжнародним досвідом, щоб відбудувати Миколаїв і якнайшвидше завершити війну. 2 грудня у Миколаєві відбувся вечір поезії за участі українського поета та музиканта Едгара Вінницького. Митець презентував свої авторські вірші та пісні під акомпанемент гітари. Наші кореспонденти також побували на літературному вечорі. Як все було, розкаже Катерина Рубташ. В життя ми заходимо плачем, не словом, і риданням близьких ми з світу йдемо. Та всюди вона легка колоскова, коли не вдягаєш абетки ярма. Ми – нескінченність. У формі людини. Людина, яка ділилась своєю тишею. Минулої суботи у Миколаєві пройшов вечір поезії за участі українського автора та виконавця Едгара Вінницького. Захід організували на базі творчого простору «Нова ера». Попри повітряні тривоги та воєнний час, люди мають відпочивати душею, ділиться організатор події Роман Ухін. І саме такі літературні читання неабияк допомагають у цьому. Мені дуже давно вже подобається. Я слідив за ним ще в Одесі, ми спілкувалися кілька разів і давно хотіло пригласити в Миколаїв. Ну, таке время неспокійне, возможно, думаю, буде переживати. Не зможуть у нього ребенок, маленький, жена. І ми пообщалися, я говорю, давай зробимо це. Він говорить, так, клас, давай. І все, і от він вже сьогодні тут. Дуже світлий, позитивно заряджений парень. І він несе однозначно таку світлу ауру, яку, я думаю, сьогодні відчутять абсолютно всі. Разом з поетом до міста приїхала й його група підтримки – дружина Катерина та 8-місячна Міріада. Едгар розповідає, вперше донечка побувала на сцені разом з татом, коли їй було 12 днів. Тепер вона з мамою підтримує чоловіка на кожному концерті. І попри безпекову ситуацію, сім'я у повному складі приїхала до Миколаєва без жодних вагань. Цінність життя якраз у тому, що воно колись скінчиться. І я часто питаю себе, чи цей день в моєму житті, якщо він… реально той, що буде останнім. Я хочу його так прожити і намагаюся жити так, щоб відповідати так. І я не міг відповісти інакше, якщо я хочу приїхати до Миколаєва. І в мене є чим ділитись, я це роблю. Такий формат взаємодії з аудиторією – це саме те, чого так не вистачало останнім часом, зізнається Едгар Вінницький. Декламація авторських віршів у невеличкому приміщенні занурює кожного в атмосферу домашнього затишку. Таке відчуття, що це просто велика кімната. Мене це, і це якраз те, що я зараз шукаю після великих виступів. Мені
відчулося, що справжній контакт між людьми є лише коли очі в очі. І коли я не бачу очей іншу пару, коли я бачу лише десь вони там і за софітами, я розумію, що я ділюся віршами, я чую оплески, але я не відчуваю реального конекту цього, так? Побачити талановитого митця зібралось чимало миколаївців. Більше, ніж очікувалось, відзначає організатор заходу Роман. Після завершення вечора поезії усі охочі мали можливість особисто поспілкуватися з автором та його родиною і придбати збірку його віршів. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Новини спорту. Баскетбольний клуб «Нікобаскет» минулого тижня зіграв 3 чергових матчі у вищій лізі української першості. Перші 2 поєдинки підопічні Валентина Бєріснєва виграли. Спочатку здолали київський «Селфмейт» 79-69, а потім ще більш переконливо обіграли харківських «Соколів» 81-55. Проте у третій напруженій грі наша команда поступила з баскетболістом з Кропивницького. 4 чверті цього протистояння переможця не виявили, а от в овертаймі «Нікобаскет» програв. Підсумковий рахунок 83-87 на користь кропивничан. Наостанок про погоду у вівторок, 5 грудня. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 76%. Ми вдячні, що ви з «Мартом». Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться в коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт rkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.